У суботу, 3 серпня, громада Луцька прощатиметься з героєм Тарасом Пархомуком. Відспівування 32-річного захисника відбудеться о 10:30 у Кафедральному соборі Святої Трійці. Мешканець села Забороль Луцької громади проходив військову службу за контрактом у складі військової частини Національної гвардії України на посаді командира відділення інструкторів секції підготовки. Молодший лейтенант Тарас Пархомук загинув 25 липня в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Поховають героя на кладовищі у селі Забороль.